Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні буде супер експромтне відео. Нічого для цього не готував, лише от вистили світло і все. І сьогодні хочу розказати про те, чим же я займаюсь протягом дня під час своєї щоденної робочої рутини. Скажу трохи про те, чим займаються взагалі девелопери, з чого складається мій день, із яких задач, із яких зідзвонів, мітингів, розмов і так далі. Буквально трохи про мій звичайний робочий день. Тут не буде майже ніякого екшену, але якщо вам завжди було цікаво, чим же займаються програмісти під час свого робочого дня, можливо, ви самі шукаєте свою першу роботу розробником, ну або просто вам цікаво подивитись якесь прикольне відео, то заварюйте чайок, заварюйте каву, беріть щось смачненьке і будемо починати. Маю тоді трохи розказати про себе. Хто про мене не знає зовсім нічого, то мене звуть Кирил. Я займаюся розробкою вже майже 10 років. І в компанії, в якій я працюю саме зараз, компанія називається Sixt. Це велика німецька компанія по ренталу автомобілів. Я працюю вже майже 7 років. Ну, доволі багато, як для айтішників і для одного місця роботи. Працюю я iOS-розробником. Хто не знає, що це таке, то якщо у вас iPhone, iPad, ну, навіть MacBook, то я роблю застосунки для них. Тобто, якщо ви користуєтесь застосунком Sixt, то знаєте, що до цього я приклав руку. Пишу я дуже давно вже на мові Swift, раніше писав на мові Objective-C, але вже на цій мові майже ніхто не пише, вона так залишилась у дуже старих проєктах лише. Так що пишу на Swift-і, частково Swift-UI. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, вам воно не треба поки що. Зараз вже майже 11 ранку, я встиг собі зробити каву, вигуляти чуї, коротше, зробити всю свою morning routine, трошки попрацювати, а через 15 хвилин у мене починається мій перший на сьогодні мітинг. В принципі, він доволі простий, це просто, скажімо так, зідзвон усіх команд, які працювали над окремою задачею. Я розкажу про це детальніше трохи пізніше. І будемо лише обговорювати, що там сталося, чи все було нормально, які плани на майбутні там, місяці, тижні і так далі. Коротше, якщо казати простою мовою, то це типу планьорка. Велика планьорка між багатьма командами. Трохи розкажу вам, чим же я займаюся у самому Sixt. Загалом це дуже велика компанія, одна з найвідоміших щодо оренди автомобілів. І команда у нас реально дуже-дуже велика, мабуть, лише iOS-розробників штук 15, і це вважається доволі багато. Тому що, в принципі, застосунок зробити може і одна людина, дві людини. В принципі, загалом я вважаю, що там 2-3 людини – це взагалі ідеальний варіант для середнього розміру застосунку. Але так як цей застосунок, ну, просто дуже великий, то треба велика команда. Наші команди поділені на фічі. Я думаю, що ви знаєте, що таке фіча загалом. Це якась маленька задачка, якийсь маленький функціонал в середині аплікухи, який працює і підтримується. Давайте візьмемо для прикладу застосунок Telegram. Дуже легко буде на ньому пояснити. Наприклад, окремою фічою буде логін, реєстрація, авторизація, аутентифікація, наприклад, Face ID, аутентифікація через номер телефону, підтвердження і так далі. Оце можна вважати окремою фічою. Наприклад, окремою фічою буде стікери. Ну, наприклад, розробка стікерів і підтримка стікерів. Звичайно, окремою фічою буде чат і підтримка цього чату. Ось так само і в Sixt. У нас є багато фіч команд, які займаються окремими функціоналами, і вони, звичайно, перетинаються, але загалом команди знаходяться наче в такій маленькій бульбашці і, звичайно, комунікують один між одним, але все одно ми знаходимося такими окремими фіча командами. Чим же займаюся саме я? Насправді я працюю в компанії вже майже 7 років, і я вже встиг попрацювати майже на кожній фічі, але саме зараз працюю на одній з великих задач – це автентифікація, логін, авторизація і так далі. Власне, ось так виглядає основний екран, інформацію про користувача, профілі, ну і, власне, основний екран заходу в застосунок, логін і реєстрація. Можу знати, що ж там робити. Типу, кілька тижнів не кидали основну авторизацію, реєстрацію, логін, і все собі працює. Але насправді все не так просто, тому що дуже часто даються якісь нові реквайрменти, наприклад, додати логін для бізнес-профілів, для бізнес-компаній. Тобто, ну, наприклад, ви там працюєте в якійсь компанії, з якою комунікує Sixt, і можете логінітись з аккаунтом компанії і отримувати якісь там плюшки.
Останні кілька місяців ми розробляли одну велику фічу, яка називається Loyalty. Це, коротше, програма лояльності. Тобто тепер користувач може накопичувати спеціальні рентал-пойнти, статус-пойнти, отримувати більші знижки, витрачати їх на знижки на оренду автомобілів, або ж отримувати якісь там додаткові плюшки, наприклад, безкоштовну зимню гуму, покращення класу авто, ну і коротше так далі. Коли вас питають у Сільпо, чи є у вас застосунок, то в принципі те саме ми робимо і у Сіксті. Але не так нав'язливо. Так як ми тільки-но зарелізили всю цю велику фічу, треба перевірити, що все з нею працює окей. Сьогодні просто перевіряю, чи класно вона підтримується на усіх мовах. Мені треба перевірити як мінімум іспанську та французьку. Також поклацую, подивлюсь, чи справно вона працює на маленьких девайсах і на айпадах. Ну і покажу все це вам. Тому в мене сьогодні не дуже багато прям такого кодингу, але багато мітингів, розмов і так далі. О, бачу, вже якраз і починається мій перший зідзвон, тому треба підключатися. Окей, зараз починається найнудніша частина мого робочого дня – це зідзвони. Може здатись, ну, типу, а що тут такого? Сидиш собі, слухаєш людей, там щось час від часу кажеш, коротше, відпочиваєш. Але насправді спробуйте послухати англійську мову постійно, слухаючись в те, що там розказують, а ще потім індуську англійську мову – це зовсім інше. Ну, коротше, бути в контексті, бути в фокусі доволі складно, і часом хочеться просто заснути, закрити ноутбук нафіг і все. Подумав, що на цьому моменті якраз класна ідея буде розказати вам про те, які ж взагалі мітинги є у мене, які типи зідзвонів. Коротше кажучи, є типи зідзвонів, які повторюються кожного тижня, або кожного дня, або кожного спринта, а є якісь зідзвони, які просто, ну, рандомно потрапляють у мій календар. Давайте розкажу трохи більше про перші. Насправді Sixt, як і більшість IT-компаній, працює за методологією Scrum. Можливо, ви чули про таке. І вона налічує декілька обов'язкових зідзвонів. Наприклад, планування, пленінг, ретро, ретроспектива, рев'ю, це огляд спринта, і дейлі мітинги, ну, ті самі планьорки, але прямо всередині команди, не між командами, а лише всередині однієї команди. Тож трохи розкажу, для чого взагалі всі ці мітинги потрібні. Почну з найголовнішого, це дейлі, дейлі мітинг. Це насправді квінтесенція усіх мітингів, маленький зідзвончик на 15-20 хвилин, при якому команда ділиться всім тим, що зробила за останній день. Тобто ми проходимось по задачам, розбираємо, чи все з ними окей, чи все в порядку, чи немає ніяких блокерів, чогось того, що не дає виконати цю задачу повністю. Ну і звичайно проговоримо, хто що робив протягом минулого дня і які плани на сьогоднішній день. Найголовніша задача – це зберігати таймінг і робити ці мітинги якомога коротшими. Наступний мітинг – це планування. Ми робимо огляд того, що будемо робити протягом наступного спринта. До речі, давайте поговоримо про спринт. Спринт – це такий невеликий проміжок часу, який команда встановлює для себе, і в більшості випадків він складає або один тиждень, або два тижні. Тобто під час планування ми займаємось тим, що обговорюємо, які задачі ми можемо взяти у наступний спринт, які ми точно виконаємо і які можуть бути блокери для тих чи інакших задач. Це один з дуже важливих зідзвонів, тому що за допомогою нього можна класно планувати, чим займається команда в найближчий час і розуміти, які задачі будуть виконані у найкоротші сроки. Наступний мітинг – це рев'ю, під час якого ми можемо зрозуміти, що ж ми зробили за минулий спринт, які задачі були виконані, які задачі, на жаль, не були виконані і чому так сталося. І можемо зробити хоч якусь підзвітність для людей з бізнесу. В більшості випадків такий зідзвон триває від півгодини до години, і ми його ставимо десь на початку наступного спринта, щоб поговорити про минулий. І так само ретро. Ретроспектива. Один з найкращих мітингів, як мені здається, тому що під час нього можна трошечки понити, поговорити про те, що пішло не так, та й загалом обговорити, як покращити процеси всередині команди або ж між суміжними командами. Власне, це основні чотири типи мітингів, які відбуваються з певною періодичністю. Або раз на тиждень, або раз на два тижні, ну або як дейлі щодня. Найнудніша частина дня завершена, наступний мітинг буде трошечки легший і не такий, ну, скажімо так, зашкварний і нудний. Там всього три людини, включаючи мене, і це просто невеликий сінк саме iOS-команди і саме моєї команди, фічі-команди. Тому дуже мало людей і не буде якихось специфічних обговорень, просто будемо планувати, що маємо робити до кінця цього тижня і на початку наступного тижня. А поки ще пару хвилин до наступного мітингу, дивлюсь по своїй задачі, перевіряю, чи все нормально іспанською та французькою мовою. Sixt каже мені «Vos avantage actuels». Якось так.
Ну, наче французькою мовою все виглядає пристойно. Я французької, на жаль, не знаю, в принципі, як і іспанської, але моя задача просто перевірити, що всі текста нікуди не налазять один на одного, їх гарно видно. Скажімо так, що візуально все прийнятно і виглядає як треба. До речі, ось цей спідометр робив я. І майже таке саме є у спідстері, тому робити його в Сіксті було вже набагато легше. Ну, а я вже підмикаюсь на наступний мітинг. With localizables, so you want to check everything in Spanish and French, yeah? Maybe you suggest any other language to check. So I'm planning to check on my phone, maybe I will also check on something smaller. Yeah, so that's it. I have, this one is reviewed, merging is blocked out in a while. So this one is burning bad. I tested today for 2 to 3 hours. I could never reproduce it. Ну а зараз тим часом вже майже 2 дня. Хочу зробити невелику перерву на обід і поробити дещо по своєму Ютубу. Як бачите, ютубчик зростає, вже майже 2000 підписників на сьогодні. Сподіваюсь, коли вийде ці відео, буде навіть більше. І поділюсь радістю, блін, я майже вийшов на монетизацію. Залишилось ще буквально дуже-дуже трошки. Відосики можуть приносити гроші. Коротше, прямо зараз відкладаю свій робочий MacBook, беру свій особистий і буду малювати обкладинку для свого наступного відео. Ну що ж, малювати обкладинку буду для свого останнього відео, яке називається «Мама любить скорость» про Volkswagen e-Golf. Тому для цього треба, по-перше, вибрати якийсь класний кадр з того, що я не знімав. Ну, а після того магія фотошопу. Алло? Добре, дякую. Дякую. Угу. Так, вибрав я ось такий кадр, має бути прикольним, треба буде лише його пофарбувати і додати напис. Коротше, буде прикольно. Зараз я обираю, які пресети накинути. У мене вже є свої пресети. І картинка стає одразу набагато красивішою. Найс. Ну, тепер вже справа замала, треба цей фрейм імпортувати і буду вже працювати з ним у фотошопі. У мене тут залишився проєкт обкладинки для Audi e-tron. Думаю, що щось схоже я хочу зробити і для e-golfу. Чик. Трошечки треба додати. А тут навпаки. Все це не треба. Насправді мені вже дуже сильно подобається все це робити. Я лише 4 місяці тому почав взагалі знімати на YouTube щось. Але я вже так сильно звик. І от кожен процес мені дуже сильно подобається і приносить реальну насолоду. Ну ось вийшло щось типу того. Скоріше за все, ви можете вже побачити це відео в мене на YouTube каналі. Десь отам буде підказка. Забув вам розказати, що ще о 12-й встиг закинути Чуї на грумінг. Власне, це телефонували з грумінгу, що він вже готовий. Грумінг дуже класна тема, насправді дуже сильно виручає, тому що Чуї линяє, ну прям дуже сильно. І коротше, вся моя хата повністю в шерсті, а якщо хоча б один раз на місяць, чи хоча б раз на 2 місяці його віддавати на грумінг, то його там причесують, підрізають кіхтики. Ну коротше, салон краси для собак. Просто подивіться на цього красунчика тепер. Пахне як. Да, тобі сподобалось? Чи не дуже? Гарний пес, гарний пес. Все, гуляй. Так, ну що, зідзвони я провів. Задачку, в принципі, зробив. По Ютубу обкладинку намалював. Що ще на сьогодні залишилось? Треба всю цю роботу правильно оформити. Якщо ви знаєте, є такий інструмент для розробників, який називається Jira, в якій можна мати повністю статистику по задачам і пресувати її від одного статусу до іншого. Тобто це дуже класний інструмент для того, щоб відслідковувати, що ж зараз трапляється із задачею. Наприклад, вона зараз в процесі, її зараз дивляться на код-рев'ю, його зараз цю задачу дивиться тестувальник або перевіряє product owner. Коротше, дуже гнучкий і зручний інструмент для того, щоб можна було класно відслідковувати статус задачі і взагалі статус всього спринта. Зараз покажу, як це приблизно виглядає. Отже, майже так воно і виглядає насправді. Це просто такий сайт, якому є декілька колонок, які відображають статус задачі. Їх не обов'язково має бути там 3, 4 чи 5, але в залежності від ваших потреб ви можете самі визначити, які статуси вам потрібні. Наприклад, тут є статус to do, що означає, що задача ще не виконується, тобто очікує того, щоб її взяли в роботу. In progress – це означає, що задача зараз в роботі. QA – це означає, що задачу зараз дивиться тестувальник. І done. Отже, задача виконана.
Наприклад, у нас є статус peer review, а також статус ready to be released, що означає, що задачі можна мерджити в основну гілку. Так як у нас тут виходить невеличкий такий вступний, наче урок, про які бувають професії в IT, то розкажу трошечки, які бувають ролі у командах. Ну, по-перше, це розробники, вони ж девелопери, вони ж програмісти. Друге, це тестувальники, вони ж QA, Quality Assurance англійською. Далі це Project Manager, PM, менеджер проекту, власне, буде українською. Ну і Product Owner, українською власник продукту. Це людина, яка конвертує вимоги від бізнесу у функціонал, який має бути реалізований у застосунку. Давайте почнемо з девелоперів або програмістів. Це люди, які пишуть код, який потім перетворюється у робочий застосунок або, наприклад, сайт. Тобто є якісь певні мови програмування, наприклад, для iOS це Swift, для Android це Kotlin, для вебу це буде якийсь JavaScript чи ще щось. І коли людина пише код певною мовою, то він потім конвертується за допомогою компілятору у готовий застосунок. Це дуже-дуже-дуже-дуже спрощена система, але просто ми пишемо код в певному застосунку, який потім створює інші застосунки. Ну, якщо прям дуже коротко і дуже стисло. Потім застосунки, які ми пишемо, можна перевірити на телефоні, або, наприклад, на iPad, або на MacBook. Ну, а якщо це сайти, то можна подивитися, наприклад, у браузері. Але є окрема людина, яка називається тестувальник або QA, яка все це також перевіряє. Навіщо це потрібно? Тому що дуже часто буває так, що розробники роблять помилки. Звичайно, розробники роблять це не спеціально, але буває так, що, наприклад, просто неправильно трактують умови задачі, або треба ж перевірити якийсь функціонал, який був створений дуже-дуже давно, а тепер треба просто впевнитись в тому, що він працює так, як треба. І тут на поміч приходять тестувальники, які дуже добре знають весь продукт, знають, які в ньому є вимоги, знають, як він має працювати, і можуть перевірити його як звичайний юзер, крок за кроком, не вдаваючись у те, як воно було розроблено. Коротше кажучи, тестувальники це наче такий щит, який допомагає нам робити дійсно якісний продукт. Ну і трохи про project менеджерів. Загалом функції його можуть змінюватись від команди до команди і, звичайно, від компанії до компанії. Це люди, які слідкують за процесами в команді, які спостерігають за тим, щоб у команди не було жодних блокерів і щоб нічого не заважало класній злагодженій роботі. Ну і загалом слідкують за усім виконанням задач і дивляться, щоб все було зроблено правильно та вчасно. Насправді робота project менеджера в IT дуже складна. Може здати, що це все дуже просто, треба просто дивитись за людьми і там десь палки тикати, щоб люди робили ще швидше. Але ні, це дуже велика відповідальність, і насправді все не так просто. От, власне, мабуть, і все про 4 основні професії в IT. Ну що ж, мабуть, на сьогодні все. Я насправді хотів просто зробити невелике відео, щоб розказати трошки про свою професію, не вдаваючись у дуже сильні деталі. Так би мовити, трошечки прощупати почву, щоб зрозуміти, чи цікавлять вас такі відео чи ні. Якщо ви зацікавлені у моїй професії, взагалі у айтішці, то, звичайно, напишіть свій коментар, можете поставити будь-яке питання, і я з радістю відповім вам. Або, можливо, навіть запишу якесь окреме відео з моїми відповідями на ваші запитання. Насправді, я свою професію дуже люблю, хоча час від часу вона трохи нуднувата і вже стала для мене рутиною. Але я розумію, що для багатьох із вас це щось зовсім незвичне і нове, і може бути цікаве. Можливо, я колись буду розробляти застосунки, які будуть запускати ракети у космос або лікувати людей від раку. Можливо. Ну а з вами, як завжди, був Кирил. Дуже вдячний, що подивились це відео до кінця. Обов'язково не забувайте поставити лайк цьому відео, написати класний коментар, ну і жмакнути на кнопку підписатись. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!